13-річна житомирянка Яна Петрук до вишивки картини долучилася тому, що... Я хочу показати і передати свою любов до своєї країни, до свого міста, до взагалі кожного українця, бо українці – це нація героїв. На вишитій картині буде емблема міста Житомира. Для цього спочатку на тканину наносять контури малюнка, згодом хрестиком вишиватиметься сам малюнок, розповідає майстриня Оксана Дедюль. Ну, вишивка у нас в країні йде на натуральних тканинках, і тому ми взяли також натуральні тканинки. Ну, на даний момент це хлопкова тканинка, і це також хлопкова тканинка. Нитки також хлопкові. Техніку ми будемо хрестикуванням брати. Для того, от хрестик, він такий розповсюджений, і щоб більше майстринь долучилося, хто вміє вишивати, хто не вміє, научим. Але така, ми підібрали таку техніку, яка була б доступна. Тут я на одну більше роблю. Да, на одну більше, там зменшуємо, тут збільшуємо. До вишиванки я вирішила долучитись, адже вишивання воно дуже заспокоює, а в цей час тривожний, я вважаю, що таки заспокоїтись, згадати дитинство, адже в дитинстві бабусі завжди вишивали рушники, пасхальні рушники, взагалі рушники, подушки, і так вирішили прийти таким чином заспокоїтись і підтримати місто. Створену картину організатори планують подарувати місту 19 травня до Дня вишиванки. Ми хочемо зробити, намагаємося із міським відділом культури зробити подарунок такий нашому місту. Але цей подарунок, щоб вклали всі бажаючі житомиряни, я думаю, тут ті, що тільки добра бажають нашому місту, вклали свою якусь частинку своєї енергетики. Вже вчора ми стартували з цим проектом і виявилось багато охочих. Близько 30 людей за 2 години приєдналися. Насправді це дуже клопітка робота, яка вимагає терпіння і натхнення. Тому запрошуємо усіх охочих доєднатися до нашого особливого челенджу. Кожен день ми чекаємо з понеділка по п'ятницю з 14 до 16 години тут на Новому бульварі. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.